Вітаю вас на каналі Олега Німчинова, міністра Кабінету міністрів України. Повертаюся з відрядження в Чернівецьку область і маю можливість записати свій короткий тижневий влог. Отже, минулого тижня уряд, який завжди працював фактично в режимі 24/7, ми провели декілька засідань, внесли зміни в цілу низку розпорядчих документів, зокрема, уточнили порядок виїзду державних службовців та службовців органів місцевого самоврядування на умови воєнного стану, додали одну ж категорію, про яку були численні звернення громадян. Окрім того, розпочався повноцінний, анонсований раніше вже процес обміну старих гаджарівок на LED-лампочки вже по території всієї країни. Дуже багато громадян проявляють інтерес до цієї процедури. Ну і, звичайно, працювали всі центральні органи виконавчої влади, які координуються Кабінетом міністрів України. Багато інформації завжди є у нашому телеграм-каналі, на Фейсбуці, в Інстаграмі і у Тіктоці. Продовжуємо боротися. Слава Україні!